Цим законопроектом ми пропонуємо зробити дві речі. Посилити адміністративну відповідальність щодо тих осіб, які використовують форму одягу, знаки розрізнення, медалі, на які не мають права. Друге, посилити кримінальну відповідальність щодо тих осіб, які зневажають загиблих захисників України. Причому не тільки тих, хто загинув на лінії фронту, але й тих, хто загинув тут, на Майдані Незалежності, під час подій Революції Гідності. Відслідковуючи тенденції з боку п'ятої колони, невігласів, які сунуть з руського миру, ми бачили, що вже сталося біля 35 випадків, коли були зруйновані, сплюндровані могили як захисників нашої країни, так і тих, хто загинув під час Революції Гідності. І відповідальності вони майже ніякої не понесли. З цим треба закінчувати. Йдеться насамперед про використання тієї форми одягу військового зразка, яка встановлена в наших військових формуваннях, визначених законодавством. Нагороди, які визначені нашим законодавством. І тому всі ті мисливці, які використовують камуфляжі, можуть їх далі використовувати, аби при цьому вони не використовували встановлені знаки розрізнення, шеврони військових частин, нагородні планки, ордена, медалі, тощо під час повсякденного носіння. Зараз питання щодо нашої поваги, нашого шанобливого ставлення до захисників і упередженого ставлення до тих, хто намагається шахраювати на високих для нашого суспільства поняттях. Тому я дуже прошу зараз всіх народних депутатів, які знаходяться в кулуарах, повернутися в сесійну залу, приступити до розгляду цього законопроекту і закликаю народних депутатів проголосувати цей законопроект в першому читанні.